Та всі присутні в залі.
зібрало нас усіх, це свято незвичайне. Дитячий сад своїх малят у школу проводжає. І сум, і жаль нас когорта, ще й сльози виступають, бо вже доросла дітвора садочок покидає. Свято радісне у нас, і в житті буває один раз. Хай буде дружба, і ми у цьому світі, хай співають і дитині пісаночку раз, щасливі діти. Thank you.
Вони дуже полюбляють книжки читати і малюнки розглядати. Якщо хочеш багато знати, якщо книжку не читати, книга «Найкращий друг» – це відомо всім навкруг. Купи всі я добре знаю, навіть оголошення читати. Скоро в школу я піду, нову книжку я візьму. Цифра, куди хочу з мамою, але звідки це вона? Відкривається, очінята закриваються. Коли скупи ніжно пролунало, бабик і Альона над книжкою задрімали. Та книжка ця не проста, а називається вона «Буква». І сниться їм, як мандрують вони казковою доріжкою у незвичайну країну. На деревах букви, цифри, пташки весело співають, і квіти ніжні і казкові розквітають. Кольори веселкові у таночку кружляють. Дякую.
пішли наш Павлік і Альоночка казковою доріжкою і знайшли вони чарівну Софілочку. Підняли її і запросили усіх діток погратися в гру «Чарівна Софілочка». Якось дітки в ліс пішли і Софілочку знайшли. Якщо хтось на ній заграє, все довкола пошиває. Буква А на зірку схожа, буква О проста, гарно вчити.
допоможе книжка золота. Завдання просте, а ПВГД. Хто такий букварник має, той не пропаде. Завдання просте, а ПВГД. Хто такий букварник має, той не пропаде. Не можна.
олівці? Надо. А що ми будемо олівцями робити? Малювати. Малювати. О, це я люблю. Всякі кляксі, каляки-маляки, все таке. Дуже люблю я малювати. Мабуть, все ж таки візьму з собою ці олівці в школу. Так, все ж таки хай будуть. Ну, я бачу, що ви так гарно справились з завданням. Мені розповіли, що треба брати в школу, а що ні. І для вас я підготувала ось такі цікаві загадки. Ви готові слухати малятки? Будьте уважні. Тож слухайте. То в клітинку, то в лінійку. Написати тут зміну. Малювати зможеш те, що називаюся я. Зошит, правильно. Молодці, наступна загадка, будь уважно. По папері він гуляє, різні речі зображає. Гарний хлопець, молодець. Хто це? Олівець. Молодці. Так, ручки й олівці, щоб знайти, ми кладемо у пенал. У пенал. А пенал кладемо у портфель. Майже підгадали, молодці. Так. Молодці, ви загадки всі гарно відгадали. А тепер час у групу грати. Будемо грати в групу? Так. А що в групу грати? Потрібно дві команди стати. Один, два, три. Команди утворимо. Потрібно швиденько до школи зібратись. Усе, що потрібно, в портфель поскладати. Ви готові? Так! Один, два, три. Так, наші діти дитина готуються до життя, вони молодці.
Навчитись, наука завжди знадобиться.
заспівайте, будь ласка, дітки. Нас привітають.
хочу навчитися читати. Всім школи друзям і дітей дякую. Берег за ваше навчання. Все багато я сьогодні не знала. А феї науки нам хочуть ще сказати. Тепер всі разом затанцюємо останній наш прощальний вальс. Запрошуйте, будь ласка, хлопчики наших гарних дівчат. Зберігала на садочок від негоди і біди, то завідущий.
рідненька, вишнику поклонили всі-всі вдячні діти і даруємо всі квіти. Сонечко валює на вікні, щире пиля.
смята одеяло на весу. Носит ветер запах мяты, звезды падают в росу. На березках спят синицы, а воржи перепела. Почему тебе не спится? Ты же сонная рыба. Ну почему тебе не спится? Ты же сонная рыба. Совсем уже невеста, маленькая дочка вырастает. В сердце для отца немного места. Где-то плещут океаны, спят медузы на волне. Пеликаны видят Африку во сне. Черепаха рядом дремлет, слон стоит, закрыв глаза. Снятся им родные земли, а над землями гроза. Снятся им родные земли, а над землями гроза. Разбросала косы по подушке. Взрослая, совсем уже невеста. Маленькая дочка вырастает, но надеюсь, все же оставляет. В сердце для отца немного места. В сердце для отца немного места. В сердце для отца немного места. Дякую вам.
дитячого садочка Зелінський Микола. Канащук Альоні. Дипломом нагороджується Краков Денис.
Також подякую нагороджується Гаршкальов Іван Семенович за активну участь в акції, в яких зустрічаємо в рідному краї та перемогу в конкурсі «Найкраща шпаківня». Дякую, нагороджується Слободенюк Олександр Васильович за активну участь в акції, в таких зустрічаємо в рідному краї та перемогу в конкурсі «Найкраща шпаківня». Також подякую, нагороджуємо Пономарьова Сергія Анатолійовича за активну участь в акції, в таких зустрічаємо в рідному краї та перемогу в конкурсі «Найкраща шпаківня». За те, що були завжди з нами, за те, що ви допомагали нам, підставляли своє плече, коли нам було важко, за вашу турботу, за ваших діточок. Будьте всі здорові, щасливі, мирного неба, ну і гарного настрою. Шановні працівники дитячого садочка «Барвінок», ось і закінчились для дітей незабутні часи дошкільного життя. Ляльки, зайчики, ведмедики залишаються на полицях дитячого садочка. І в нас батьків серце гуртає сум. Настав час нашим малятам прощатись безтурботним дитинством. Як швидко лине час, ніби вчора своїми ніжками вперше переступили поріг дитячого садочка. Діти виросли, стали розумнішими, допитливими. Велике спасибі хочемо сказати нашим вихователям та няням за те, що навчали одягатись чим скоріш, за столом як слід сидіти, акуратно їсти, пити, малювати, рахувати, книжки по складах читати. Велике спасибі всім – завідувачі, медичній сестрі, музичному керівнику, фізкерівнику, психологові, працівникам кухні, пральні, методисту, завгоспу, двірникам. Від щирого серця хочу подякувати за вашу невтомну працю. Нехай дитячий сміх та щира любов будуть вам подякою за вашу турботу та нелегку працю. Бажаємо вам здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і сімейного благополуччя, а також я мир всій нашій країні. Батьки старшої групи зайчат. Саме на дивочі нагороди це подякувати батьків. Любі наші діти, зичимо шляху вам широкого, неба мирного синього. Хай завжди з вами будуть тільки добрі, привітні, чесні люди. Будьте завжди здоровими, привітними, красивими, шляхетними і, звичайно, завжди щасливими. І ще хочемо таке побажання нашим школярикам. Ось і прийшов нам час прощатись. Шкода з тобою розлучатись. В школі гарно ти навчайся, дуже-дуже постарайся. Поважай і люби батьків своїх, таких рідних, таких дорогих. Отримай за знання тільки відмінно. В тебе це вийде неодмінно. Спортом займайся, багато читай. Старший за себе жий, поважай. Ми віримо, що прийде той час, що ти пригадаєш садочок і нас. На цьому наше свято закінчується. Ми всіх запрошуємо взяти наші повітряні кульки, вийти на вулицю і запустимо наші кульки з нашими.